Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. У мене деякий час на моєму каналі не виходили відео, були деякі причини, але ось сьогодні мені захотілося зняти відео. Ну, спочатку його треба було зняти, потім обробити, а потім викласти. Не хочу загадувати, як воно все вийде, бо багато факторів, коли знімаєш, так, і настрій, якісь такі свої проблеми, якісь такі справи свої, тому хочу повернутися, у мене є таке бажання знімати, але як воно піде, не знаю. Сьогодні у нас четверг, я сходила вже в АТБ і зайшла там фору, забула купити в АТБ, зайшла в фору, але таку основну покупку я зробила в АТБ і ще зайшла в Галю Валовну, купила такий смачний десерт, у мене дочка дуже його полюбляє, покажу вам, що купила, вони недавно з'явилися в Галі Баловні, тому такі, знаєте, сьогодні бажання були зняти, тому взяла свій телефон і почала знімати. Не знаю, як воно пойде, але поки так. Тому бажаю всім приємного перегляду, а саме головне – мирного неба. І показую, що я купила сьогодні в АТБ. Сьогодні дійсно такі гарні акції, мені сподобалось. І можна купити все, в принципі, по акції, з молочного, з м'ясного, вибір є. Так, купила я ось таку відбірну свинину. Тут у мене 646 грамів. Вийшла вона мені на 115 гривень 43 копійки, а за кілограм її можна купити 178,69 копійок. Так, далі купила рибку сьомгу, мені вона подобається, дуже смачна вона є, слабосолена, як написано, так і є. Ось такий шматочок взяла, і цей шматочок був по акції 165 гривень 90 копійок, вона дійсно смачна. Так, взяла ось такі ковбаски, дві упаковки, подобаються, вони йдуть з сиром, ну, кабанчоси, правильно так називати. Так, вони коштують по 37 гривень 70 копійок. Ціни, звісно, такі, знаєте, підвищилися. Я по маслу це замітила, по кабанчосам. Але взяла у мене діти, які полюбляють, тому взяла дві упаковки. Вони мені вийшли на 75 гривень 40 копійок. Далі був по акції шоколад. Це Рошен. Я взяла три таких шоколадки. Це солона карамель. Мені дуже вона подобається. Це чорний шоколад солоною карамеллю. Так, вона подрібнена там. Такий шоколад коштує 20 гривень 90 копійок по акції. І тут є 85 грамів. Так, я взяла 3 і мені вийшло на 62 гривні 70 копійок. Далі взяла ось такий сирок плавлений, мені подобається вони. І вони були по акції, тому може зроблю салат з ними. Тут 70 грамів, 40% є, 13,80 по акції. Я взяла 2 на 27 гривень 60 копійок. Далі було масло по акції «Ферма». Такі, знаєте, ціни підвищилися. Масло я брала «Делюкс», ну десь 70 гривень, десь отак було. Дивлюся, 105 гривень. Пачка масла 200 грам. Тут є, а тут це масло було по акції «Ферма» 73%, 400 грамів, 105 гривень 50 копійок. Якщо взяти цю пачку, тут 400 грам, то в «Делюкс» 200 грам і ціна одна. Дуже дорого, масло подорожчало. Так, треба купляти по акції. Далі взяла ось такі макаронні вироби, мені вони дуже подобаються, всі, от всі, які є, вони мені дуже подобаються. І вони були по акції 47 гривень 60 копійок, пів кілограма. Я вважаю, це дорого, але купила. Так. Далі взяла ось таку пасту. Так, впала в мене ця паста. Це намазка така на хліб сиркова, да? Тут 57,5%. Вона коштує по акції 45 гривень 40 копійок, але теж така паста подорожчала. Я бачу, є і 60 гривень, і 70 гривень, і навіть є 80 гривень. Тому треба таке брати теж по акції. І мені сьогодні з цим повезло.
Далі взяла ще ось таку олію оливкову. Це фірма Deluxe. Довгенько їх не було у нас в АТБ, але вони з'явилися вже. 250 мл. Так, і коштує вона по акції 79 гривень 90 копійок. Я пам'ятаю, що в тому році я брала 500 мл за таку ціну, а в цьому році 250 мл. Взяла ось такий сир плавлений. Дуже захотілося мені. Це Гауда Моле Бден, так, ось такий. І це він копчений. Тут написано копчений на деревині. Дуже мені захотілося його. 220 грамів. І він був по акції 43 гривні 90 копійок. Взяла ще сметану по акції простоквашина. Я от беру по акції, дивлюсь, звісно, на срок придатності. Це такий, ну, невід'ємна частина. І, в принципі, все нормально з цим. І по акції можна купити нормальні продукти. Так, і, значить, сметана тут 190 грамів. 15% коштує 21 гривню 30 копійок. Дуже мені повезло з цими такими кексами, печивом, я не знаю, як правильно воно називається, лупо. У мене дочка дуже його любить, і син, і вони такі вже дорогі стали, дуже такі дорогі. А сьогодні я прийшла, і вони були по акції, по 55 гривень 90 копійок, а здається, так взагалі коштує десь 75 гривень. То я взяла дві упаковки, їх тут 8 штук, то є 16 штук, мені обійшлося на 111 гривень 80 копійок. І було ще, побачила моє улюблене печиво, теж було по акції. Це така ціна дуже низька для нього, 27 гривень 50 копійок. Він дуже похожий на Твікс, такий батончик Твікс. Мені дуже він подобається. Тут є такі 6 штучок, вони індивідуально запаковані. Ну, дуже смачне печиво. Це в молочному шоколаді, а є ще в чорному шоколаді. Але я полюбляю в молочному. Так, і взяла ще Марійки нашої таку книжечку з наліпками, ось таку, думаю, дівчинка, ну, дівчаткам подобаються такі книжечки, ну, нашій Марійці подобається, надіюсь, сподобається їй. Там дуже багато такого дитячого було, і мені дуже сподобалася, там тваринка була в клітці, такою з переносною сумочкою, дуже сподобалося, 129 гривень. І були такі, знаєте, товари для кухні, але більш все-таки було в сердечках, оце до Дня Святого Валентина, а такого мені нічого не потрібно. Але я ще зайшла Галю Баловану, так, пакетик там купила, і купила ось такі смаколики, вони йдуть в заморозці, так, зараз, так, до речі, у мене чек з АТБ вийшов на 960 гривень 70 копійок, а в Галі Баловани вийшов на 222, ну, я пакетик брала, так, не можу. На 222, 50 копійок, 2,50 пакетик. Ось такі я моті взяла. Це з вишнею, так? Здається, я вже не пам'ятаю, як вони там йдуть. Ні, це полуниця. Це з полуницею, по 55 гривень вони коштують там. Так? А це маракуя дві взяла. Моїм дітям дуже подобається, мені дочка дуже любить. Як його куштувати? Його треба розморозити десь 5-7 хвилин і можна куштувати. Це такий десерт моті популярний наразі. І його, ну, деякі полюбляють, деякі не полюбляють. Я чесно ще скажу, я не куштувала, взяла сьогодні на пробу. Як воно буде. Якщо я буду монтувати це відео і я вже скуштую його, я напишу. В Галі Баловани вони коштують по 55 гривень. Ось така у мене сьогодні була закупка. Я, в принципі, задоволена своєю закупкою такою. Бажаю всім мирного неба, щоб всі новини приходили гарні, щоб все у вас було добре і до нових зустрічей.